9 ракет по Кривому Рогу. Одна людина загинула, ще 5 отримали поранення. Пошкоджено більше 200 будинків, школи, лікарні і торгово-розважальний центр. У місті триває ліквідація наслідків обстрілу. Більше розкаже Олена Мендалюк. Я чула 8 вибухів. 7-й, мабуть, це був 7-й. І тоді ще тихенький один, 8-й. Одна з російських ракет поцілила у трамвайній колії. Вибух був потужний. Через дорогу у торговельному центрі знесло частину фасаду. Добре, що ранок був, що людей немає. Дітей якраз попало в цю сторону, де ось дитячі всякі ігрові. Да. Оце дуже страшно, що щось не працювало ще, що це ранок, а якби день, люди. Дівчина розповідає, проходити повз зруйнований торговельний центр, де сама гуляла з чоловіком та 6-місячною дитиною моторошно. Зізнається, що досі не може заспокоїтися після ранкової атаки. Олена проживає неподалік і в момент вибухів з немовлям була в квартирі. Ховалися з дитиною, за шкаф вдома ховаємося. То привикли, ну не перший раз вона. Бахкає. Це страшно, звісно. Що зробиш? Бачите, що хоч може случитися в будь-яку хвилину. Поблизу місця влучання у дворах багатоповерхівок криворізці ліки вдовують наслідки обстрілу. Вибухову хвилю винесло майже усі вікна. Оця сторона практично вся. Оце да, вікна, я тут переходи, все пошкоджено, і балкони повели, це і в квартирах. Стоїмо, а воно іще раз, як бахнуло, і отак у дом, туди-сюди. Страшно, сльози на глазах. Господі, ну як всі ж. Поможи. Пані Ірина з родиною ворожу атаку перечекала вдома. Її квартира на 16-му поверсі, розказує, ховалася між двома стінами. Ой, в перелякі, я не знаю, я не пам'ятаю. Ми вийшли в коридор, у нас в коридорі було везде дим. У мене чоловік подумав, що на кришу щось упало. Бо в нас тут не видно було. Железні двері у сусідів, замок, у них такий задвіжний, виламало замок, двері відкрилися. І тако диму було багато. Ну, у нас отакі були арміровані окна. У нас були толсті тут окна, особливо з тої сторони. І вони не витримали? Ні, не витримали. Ще одну ракету російська армія скерувала на Криворізький район. Є жертви. В Лозуватській громаді влучання було в приватний будинок, в результаті чого, на превеликий жаль, загинула жінка 62 роки. Будинок загиблої зруйновано вщент. Ще майже 4 десятки пошкоджено. У районах, де є руйнування, організовано оперативні штаби. В одному з них ми зустріли пані Валентину. Жінка на заспокійливих. Каже, досі оговтатися не може. Ну, що трясло. А потім, я навіть не знаю, коли у мене вікно вибило. Навіть не помітила. Тільки утром смотрю, стекло на лоджі. І все. Так, ну, страшно. У постраждалих приймають заяви на матеріальну допомогу та будівельні матеріали, аби тимчасово закрити вибиті російською армією вікна та двері. 25 матеріальна допомога, і плівка, і тарпулінг отримали 31 чоловік. І до плівки давали людям також, вже підвезли і рейки, і зараз ще є USB, так що люди приходять, знають, ми повідомляємо їм. Працюємо, будемо працювати доти, доки йдуть люди. В двох лікарнях вибиті вікна, там більше 300 вікон. Також постраждало більше, ніж 200 багатоквартирних і домів, і частного сектору. Через ворожу атаку в Кривому Розі змінена робота швидкісного трамваю. Скільки знадобиться часу для відновлення пошкодженого полотна, фахівці наразі не прогнозують. А роботу торговельного центру планують відновити за тиждень-другий. З Дніпропетровської області Олена Мандлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».